Ну що ж, прийшла пора зустрічати нашого першого ранкового гостя в нашій студії, і я з задоволенням для вас його представлю. Це Ігор Михайлишин, начальник Головного управління Державної міграційної служби Закарпатської області. І як ми і обіцяли, ми поговоримо сьогодні на тему дитячих біометричних паспортів і саме які підводні каміння або, можливо, які незнання провокують наших містян неправильно збирати документи. Тож, якщо у вас є питання, телефонуйте, не соромтеся. А гостю ми кажемо доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочеться розпочати нашу розмову якраз з того, що ми опитували наших ужгородців, чи знають вони правила подачі і перелік документів, які потрібні для виготовлення дитячих біометричних паспортів. Я думаю, варто розпочати нашу розмову саме з цього опитування, тому що там ми побачимо всі найтиповіші помилки і оті якраз прогалини в знаннях, які заважають нашим містянам одразу так оперативненько оформлювати собі ці паспорти. Тож дивимося наше опитування. Тепер це всім потрібно. Буду цікавитися, у мене двоє діток, ще старша донечка. От маленький підростає на наступний рік, можливо, десь поїдемо за кордон, відвідуємо наших родичів в Італії. Так що треба зробити, буду цікавитись. Поки що ще все, що треба, не знаю. Ще не цікавилась, але буду обов'язково. Чесно кажучи, не знаю. Донька зробила, ну які питання, я не знаю. Не буду вам, які документи, що не цікавився. Я коли десь за місяць їм зробили біометричний паспорт, і так що обидва внука вже один 8 місяців має, другий 10 вже має. Розуміло. Батьки не мають всі, а діточки мають. Для дітей довіреність від родителей. Ну, у мене вже взрослий там паспорт український, так довіреність від родителей. Ну, нотаріально завірений. Стикався дитині зараз 9-10 років. Здається, збираємося. Матір збирається цим зайнятися ближчим часом, але конкретно на даний момент ще не стикалися. Я тільки буду зіштовхуватися з цим питанням. У мого сина звичайний паспорт. У нас наразі на півроку є віза, і через півроку це питання буде для мене актуальне. В першу чергу метрика, так звана. Свідоцтво про народження. В першу чергу. Я думаю, то все. Точно не знаємо, бо ще не робили біометричні паспорти, тому що ми тільки рік назад і зробили такі закордонні. Поки що не робили біометричні. Свідоцтво народження, бо дітей, розрішення тата і мами, щоб вони виїхали. Я не знаю, паспорт, але паспорт і код, і паспорт батьків. Куча документів. Я не знаю, напевно, в них ще немає, але паспорт батьків точно. Можливо, якісь медичні довідки. Ви знаєте, це питання настільки, ну, я рахую, що технократизація, да, вона є. Але біометричний паспорт – це щось нове, і ми не завжди можемо прослідкувати, що за цим піде, які наслідки будуть. Тому що це вже втручання, так скажемо, в біополе людини, в її індивідуальні якісь такі параметри. От я, наприклад, проти того, щоб всі мали біометричні паспорти. Я проти, тому що тут є втручання у дуже тонкі людські, скажімо так, структури. Така моя думка. Ну от бачимо, відповіді насправді є дуже різні, і мені здається, що у нас населення поділяється на дві категорії. Це ті перші, ну такі трансеттери, які встигли першими зробити біометричні паспорти, а є люди, для яких от слово біометрія, воно одразу якесь відлякує. Так, вони навіть якось пов'язують це із нашим особистим здоров'ям, так, нашим біополем. Що таке біометричний паспорт для дитини взагалі? От хто не знає, що таке біометричний паспорт? Ну, скажімо так, в першу чергу, на сьогоднішній день існує в нашій державі єдиний закордонний паспорт. Єдиного зразка, він видається що дорослим, так і дітям. Дітям від народження на сьогоднішній день ми документуємо, якщо цього бажають батьки, закордонним паспортом. Біометрику, так звану, що в народі його прозвали біометричний документ, ми видаємо із жовтня минулого року всім же. Інших документів на сьогоднішній день не існує для виїзду за кордон. Так звані проїзні дитячі документи, ми їх не видаємо вже 2 роки, вони вже відійшли в історію. Це були і незручні, ну, такий був порядок, тому ми
їх і документували дітей таким проїзним документом. На сьогоднішній день ми видаємо закордонний біометричний паспорт всім дітям, якщо цього бажають батьки. Це по-перше. По-друге, сьогодні ще залишилося в народі, що потрібна згода батьків, нотаріально завірена і тому подібне, різні документи. Дуже на сьогоднішній день дуже все просто. Один з батьків зобов'язаний прийти до нас із своїм паспортом, внутрішнім паспортом, який підтверджує його як особу, а також прийти із дитиною, що ми її в нас фотографували, і мати при собі свідоцтво про народження дитини. Це обов'язково до 14 років. Із 12 років ми в дітей, яких оформляється закордонний паспорт, беремо відбитки пальців. Це теж є обов'язковим. Із 14 років діти вже зобов'язані самі підписуватись у паспорті своєму закордонному, їхній має бути особистий підпис. До 14 років один із батьків приходить, як я вже наголосив, із своїм внутрішнім документом, а також із свідоцтвом про народження. Після 14 років дитина зобов'язана мати вже ID-карточку, яку теж видається в нашій службі. Це набагато вже краще, тому що якщо є ID-карточка, вже всі персональні дані про дану дитину внесені у єдину систему, і тому при оформленні займає часу буквально 5 хвилин. Паспорт дітям до 16 років оформляється на 4 роки термін його дії, тому що дитина міняється, міняється дитини обличчя. Після 16 років вже приходить дитина як доросла, вже без супроводу батьків, і вона вже сама особисто вирішує, чи оформляти закордонний паспорт, чи не оформляти. Не потрібна ніяка згода батьків. Дитина вже сама оформляє, і після 16 років ми документ видаємо терміном на 10 років. Тобто ніяких додаткових документів різноманітних, от як казали про те, що медичну довідку, потрібно якусь довіреність і далі. Це просто має прийти батько або мати з дитиною зі своїм документом, який посвідчує особу, і все. Скільки часу це займає взагалі? От тому що багато існує розмов про те, що черги потрібно записувати заздалегідь. От взагалі, скільки займає процедура оформлення документів? Ну попередньо, перш ніж просто чекати виготовлення самого документу. Ну, на жаль, коли почали говорити про безвіз, так скажемо, у всіх засобах масової інформації, люди, на жаль, скептично до того відносились, думали, що цього не буде, не дадуть Україні, але це сталося, це історична подія для нашої, для держави. І пізніше всі говорили, що треба буде дуже багато документів нести з собою, коли виїжджати. Те вже на сьогоднішній день цей міф розбивається. І тому, на жаль, знову створилися в нас трошки черги. Але протягом робочого дня ми стараємося, та людина, яка звернулася про надання адмінпослуги щодо виготовлення закордонного паспорта, ми її приймаємо, і паспорт протягом або 7 днів, або 20 днів, він прибуває вже у наш підрозділ. Ми маємо телефонний дзвінок, і я хотів би, аби ми послухали нашого додзвонювача. Алло, доброго ранку. Так, да, вітаю. Власне, щодо ID-картки, ви говорите, так, але мені цікавить, чи всі країни мають відповідне обладнання для сканування ID-картки. Я маю на увазі, до прикладу, в Європі є така країна, як Сербія, власне. Чи можна без перешкод з дитиною з ID-карткою потрапити в цю країну з будь-якої країни Євросоюзу? Це перший момент. І другий. Щодо необов'язкового дозволу обох батьків, чи не може це стати певною проблемою? Тому що якщо у випадку певних маніпуляцій одна з батьків чи один з батьків вирішить просто без дозволу, без погодження з іншою половиною, так, вивезти дитину за кордон, і потім можуть якісь бути судові суперечки. Чи готові ви, власне, до цього? Прошу. Щодо ID-карточки. ID-карточка на сьогоднішній день не дає права перетину кордону із Європою. ID-карточка – це так званий внутрішній документ. Правда, на сьогоднішній день між Україною і Туреччиною підписана відповідна міжурядова угода, і громадяни України можуть в Туреччину їздити по ID-карточкам. У Європу потрібен закордонний паспорт
який видається нами, ID-карточка, на сьогодні ми ще не є членами, повночленами Євросоюзу, щоб користуватися ID-карточка на території Європи. Для поїздки в цю же Сербію потрібно мати закордонний паспорт. Якщо є закордонний паспорт вже нового зразка із біометрикою, який, то тоді в Сербію можуть пересікати кордон по такому документу. Щодо згоди батьків, відмінена згода батьків для нашої служби, ми не вимагаємо, бо це не потрібно, це не передбачено. Згода батьків потрібна для виїзду при перетині кордону. Це перевіряють прикордонники. Для нас вона не потрібна, бо для чого у нашій службі згода обох батьків. Також потрібно наголосити на тому, що право виїзду цивілізованих держав обмежується тільки судом. І право людини перетинати кордон може обмежити нас суд. Тому, якщо є якісь непорозуміння у сім'ї, один з батьків, якщо він вбачає в тому, що інший може вивезти незаконну дитину, йому необхідно звернутися в судові органи, буде відповідна ухвала, яка буде направлена на державний кордон, і, звичайно, цю дитину з одним із батьків ніхто не випустить за межі. Дійсно, логічно, так усе розділили, що, наприклад, служба, яка займається виготовленням паспортів, вона не бере участь у таких міжсімейних різних конфліктах, її туди не в'язують, тому що дійсно це не її інстанція взагалі. А дуже ще такий вагомий пункт – це фотографії. Часто батьки, зазвичай маленьких дітей, вони думають, що наперед потрібно дитину сфотографувати, тому що як її пізніше там сфотографують, і можливо вона буде спати, а можливо капризна буде. Як з цим питанням вирішувати? Ну, в першу чергу ми до того готувались, і ми ці кабінети, де в більшості приймаємо дітей, ми їх так обладнали під там іграшки поставили, розмальовки різного роду, щоб дитина заспокоїлась, конфетки даємо. Але якщо бачать батьки, що дитина десь нервна, неспокійна, не сприймає іншу аудиторію, крім домашньої, до 12 років дозволено сфотографувати дитину і принести її фотографію розміром 10-15. Фотографія повинна бути якісна для того, щоб її можна було сканувати. Після 12-ї обов'язково вже дитина повинна бути у нас, щоб ми її сфотографували. Ну, це і вік вже такий, підписи так. Дитини потрібні. Ну, і вік такий, що з дитиною можна вже домовитися. Це можна комунікувати з дитиною. Та й наші діти вже, скажімо, більш європейські, вони більш розкуті, вони хочуть бачити. І дітям дуже приємно, коли вони отримують цей паспорт, ми їх там вітаємо, вони раді з тим паспортом виходять, зразу дзвонять бабусі, дідусю, щоб похвалитись, сфотографуватись. От, до речі, щойно, поки ви розмовляли, я демонстрував на камеру, як виглядають обидва паспорти, і от я хочу ще раз показати, що це біометричний, а от він має тут... Ти такий... тримай, а я покажу. Так, біометричний і звичайний. У біометричного є ось така малесенька позначка. А от, до речі, мені цікаво, це дійсно чіп, чи це просто позначка, який позначають різницю між звичайним та біометричним? Ну, це позначка, в якій є біометричні дані людини. Я бачив сюжет попередній, що жіночка говорила, там наші біологічні дані. Не завжди відбитки пальців, скажімо так, є у цьому чіпі. Якщо є різні вади, наприклад, прийшла людина, там потрапила в аварію, руки в гіпсі. Ну, як вона дасть відбитки? Ніяк. Тому що відбитки пальців не є основний фактор. Є три фактори. Це відцифроване обличчя громадянина, її підпис і відбитки пальців. Це є три основних чинники, які внесені у даний чіп. Самі основні – це, звичайно, відцифроване обличчя громадянина. А от, до речі, я знаю, до прикладу, декількох таких людей, в яких ну, не вдається взяти відбитки пальців. Тобто, чи дійсно це може потім стати перешкодою, чи все ж таки, якщо є підпис і відцифроване обличчя, то це ну, не є потрібно. Це так само стосується саме і от біометричного паспорта, і саме виготовлення візи, ну, от, як документи для перетину. Ні, якщо з якихось певних причин ми не можемо відібрати відбитки пальців, вони не є обов'язковими. Я вам скажу ще так, більше у закордонних прикордонників копії наших відбитків пальців немає і вони їх не щитують. Щитують їх прикордонники українські. Ну от знаємо, що от угорські, до прикладу, прикордонники, вони щитують відбитки пальців, коли ти вперше в'їжджаєш саме до країни, до Угорщини. Да, ну, то... Особливо вони бачать ці пальці тих громадян наших, які отримали угорський паспорт.
Ага. Ось так. Як. Я думаю, що це тема іншої розмови. От мене цікаво, чи... Так, я слухаю. Ну і щодо ще теж, як кажу, діти до 12 років, ми ж не беремо відбитки пальців. Ну їх же, якщо вони мають паспорт, який ви продемонстрували, мають певну позначку, їх же теж будуть пропускати і не буде ніяких проблем в цьому. От мене цікавить питання, ну в принципі, як дітей, так і дорослих, стосовно паспортів старого зразка. А чи є якийсь певний термін їх експлуатації, чи просто от зі збігом часу, який вказаний саме в паспорті, вони будуть просто, ну якби, зникати? Чи потрібно їх потім повертати, чи потрібно їх міняти і взагалі що з ними, чи ти можеш їх просто зберігати вдома? Ну, першу чергу, на сьогоднішній день громадянину дозволено у нас користуватися двома закордонними паспортами. Це передбачено законодавством, і хто бажає, ми такий документ залишаємо. Єдине, що його, коли робите новий документ, його потрібно взяти з собою, бо ми його скануємо, і він вливається у відповідну базу. Старого зразка, які не мають певної позначки, ними громадяни можуть користуватися, просто для перетину державного кордону їм необхідно мати шенгенську візу, чи там американську, чи канадську і тому подібне. Тому що потрібна віза. Вони дійсні до терміну, який вказаний у паспорті. От, ну і таке, напевно, заключне питання в мене. От, чи є певні терміни і дати, коли в нас Україна, ну, повністю, от всі громадяни, які мають закордонні паспорти, перейдуть на біометрику? Чи є якісь такі певні прогнози в нас? Ну, біометричний документ для подорожування Європою нам необхідно мати буде, коли ми станемо повними членами даної асоціації європейської. Поки є кордон, ми повинні мати закордонний паспорт. А я так розумію, що паспорти старого зразка їх вже не випускають. Ні, вони просто доходять свого циклу допрацьовують. Так, такий документ ми закінчили оформляти у жовтні минулого року. Тобто вже в кого є, той залишається, а пізніше дійсно потрібно його віддати чи можна залишити у себе вдома? Яка процедура? Ну, по закінченню його дії, якщо людина звертається, його потрібно здати, ми їх утилізуємо, списуємо, тому що згідно законодавства людина може мати два чинних документа. А якщо ви його просто викинете, ми не внесемо певні зміни у систему, коли ви прийдете знову у службу для оформлення нового паспорта, просто буде висіти так званий третій паспорт, і тоді починаються певні проблеми. Ну, його можна заявити, що ви його втратили, відповідна довідка, і ми його вносимо. Але краще не все-таки не бути лінтюхом і віднести його в ту службу, куди потрібно. Ви позбавите себе зайвих клопотів, ну і, звичайно, позбавите людей, які про вас піклуються. Ну, і на завершення мені хотілося б, аби ви нашим глядачам розказали, як і куди вони можуть звернутися за телефоном, чи, ну, тобто, за питаннями, які їх цікавлять, для того, аби не приходити саме по місцю, а чи можна телефоном, імейлом, чи можна взагалі якимось чином дізнатися про питання, чи які можливо турбують. Десь так. На сайті так. Так є такі найрозповсюдженіші питання, щоб люди дійсно не турбували постійно працівників телефонними дзвінками, а десь знаходили в мережі. Знайомлювали самотужки. Є гарячі лінії, люди можуть звернутися, це раз. І друге, на сайті є сайт Державної міграційної служби України і є окремо сайт Головного управління Державної міграційної служби України, де чітко все розписано, які документи потрібно взяти з собою, коли людина забажала оформити закордонний паспорт. Їх на сьогоднішній день дуже-дуже мало. Це документ, який підтверджує особу, і для дітей до 12 років це свідоцтво про народження. Ми дякуємо вам за розмову, дякуємо, що розповіли. Я думаю, це наразі надзвичайно актуальна інформація, тому що дійсно багато з нас збирається на відпочинок, і те, що Україна зараз має безвізовий режим, відкриває нам більші перспективи цікавішого відпочинку, так би мовити, можливості побачити інші країни. Але не забуваємо, що в нашому краї теж багато чого можна подивитися. Наразі ми дякуємо вам, пане Ігор. Я нагадую, що в студії програми «Ранок на тисі» Ігор Михайлишин, начальник головного управління Державної міграційної служби в Закарпатській області. І говорили ми сьогодні про те, як правильно оформляти біометричний паспорт для дитини. З вами ми не прощаємося, повернемося за декілька секунд.